Упродовж двох днів у манежі Київської міської ШВСМ більше сотні учасників боролися за нагороди відкритого чемпіонату Києва з легкої атлетики серед ветеранів. Ці змагання традиційно відкривають сезон для атлетів категорії «Мастерс». А ще для низки його учасників вони є етапом підготовки до чемпіонату світу у приміщенні, який у другій половині березня відбудеться у Кореї. Традиційно на найпрестижніших міжнародних стартах українські атлети-ветерани здобувають пристойну колекцію нагород. Хоча вони носять статус аматорів, вміють знаходити золоту середину між професійним підходом до тренувань і отриманням задоволення від занять легкою атлетикою. Головне не перегружатися. Так. Перегружатися – це плохо. Неприємно дивитися, коли показывают соревнования большого масштаба, когда финишируют, падают на землю, и потом кому такой человек нужен? Мы можем рассчитывать на хорошие результаты. Сподіваюсь, что все будет хорошо с визами и с организационными вопросами. Но уровень участников позволяет нам сказать, у нас ударная бригада, и мы готовимся гідно представить Украину на чемпионате света.